Село Біловарці. Тут протікає річка Тересва. Система берегоукріплення на випадок сильних паводків тут не надто надійна, кажуть місцеві жителі. А після останньої повені взагалі немає гарантії, що дамба зможе витримати сильні стихії. Оце що все, що ся змило, це вже за пару років тут. Ще пару років проходить, це берегоукріплення забирає. Там ідуть у нас житлові будинки. І вода хлинувся туди, тому що, ви бачите, русло води, воно б'ється прямо у цей апендицит. Начальник Тячівського водного господарства каже, проблема у селі справді серйозна. Якщо ситуацію не виправити, під час підняття рівня води у річці підтопити може чимало господарств. Там в 15-му році у грудні місяці були виконані першочергові аварійні роботи, які профінансувало Держводагентство України. Там було покладено 532 куба кам'я. І зроблено розчистка регуляції русла. Бачите, перспективу, що там буде зроблений комплекс робіт по капітальному відновленню дамби. Оскільки програма ТИСа не фінансувалася і кошти не виділялися, ці роботи не були зроблені. А у період із 2015 року до сьогодні пройшло 7 руйнівних паводків. За словами керівника Тячівського МУВГ, тоді першочергові роботи виконали якісно, бо протягом цього часу село було захищене. Тобто, на даний момент паводками, які пройшли, знищено дві верхні полозагати, практично їх немало. Що несе загроза при підйомі води подальшому розмиву порушеного тіла дамби? Місцеві ж обурені, кажуть, з острахом чекають весняних паводків. Просто проблема така, що там будуть дуже великі кошти, затребувані, щоб потім село встановити, бо то дійсно прямо забере село, не те що. І страх людей виправданий, каже керівник Тячівського МУВГ. А щоб запобігти таким наслідкам, систему берегоукріплення планують відновлювати. Зараз проводиться обстеження. Головою сільської ради я зв'язувався, вона готує відношення на виготовлення по техніко-кошторисної документації на наше проєктне бюро. Щоб виготовити проєктно-кошторисну документацію по ремонту і відновленню даної дамби гідротехнічної споруди. Проте, за які кошти проводитимуть відновлення гідроспоруди – питання відкрите. В районному бюджеті коштів для проведення ремонтів і будівництва дамб нема. На жаль, програма ТИСа, не дивлячись на всі потуги депутатів Верховної Ради і органів місцевого самоврядування, вона не виокремлена, вона не фінансується. Тому сподіваємося, що все-таки держава знайде можливості для того, щоб винайти кошти, бо запобігти біді дешевше, як потім долати наслідки. Тож зараз тільки варто сподіватися на те, що найближчим часом ситуацію таки вдасться стабілізувати.